Всіх вітаю! Наразі нагальною стала потреба у виготовленні аварійного ліхтаря для освітлення наших осель. Тому зараз я покажу найпростіший спосіб, як це зробити. Для цього нам знадобиться світлодіод на 3 вольта, дві батарейки, ізоляційна стрічка та кусочок фольги. Фольгу можна взяти будь-яку, але вона має проводити струм. Я взяв, наприклад, для прикладу взяв фольгу, яку господарки використовують на кухні для приготування їжі. І так, приступимо. Розмір фольги. Цей клаптик може бути трохи більше довжиною, ніж батарейка, та шириною десь приблизно як батарейка. Але це не критично. Перед тим, як почати, перевіримо, чи наша фольга проводить струм, а також перевіримо, чи працює наш світлодіод. Зверніть увагу, що світлодіод має два контакти, один з яких довший. Довший контакт – це плюс, коротший – це мінус. Батарейки, вони також мають плюс та мінус. Зазвичай на батарейках плюс обозначений, але буває таке, що на батарейках значку плюса немає, тому поясню. Плюс завжди у батарейки такий, ну такої форми можна сказати, не знаю, пімптик. Дехто каже, що це не буду казати. І друга сторона, вона плоска. Так, і так, перевіряємо. Для того, щоб наша конструкція працювала, нам потрібно, щоб батарейки були з'єднані між собою протилежними полюсами. Тобто ми ставимо на нашу фольгу плюс та мінус. Ставимо на фольгу, притискаємо і беремо наш світлодіод. Плюсом торкаємося до плюса, а мінусом торкаємося до мінуса. І бачимо, що наша фольга працює, наш світлодіод працює, наша конструкція в цілому буде працювати добре. Тепер беремо цей шматочок фольги, робимо його зручним для згинання, тобто вирівнюємо його і згинаємо десь на 4 частини. Я роблю це таким чином. Одну сторону, іншу, і потім ще навпіл. Це можна просто загнути сюди. У нас тепер є така пластина для з'єднання наших батарейок. Нічого страшного, що вона може вийти нерівна. Це не впливає на функціонал. Тепер беремо наші батарейки. Нам треба з'єднати їх в суцільну конструкцію. Беремо ізоляційну стрічку. Дехто використовує для цих цілей скотч, але скотч я не раджу. Скотч дуже слизький, батарейки висковзують, тому я рекомендую брати ізоляційну стрічку. Ще в народі її називають ізолента. Спочатку лайфхак. Обмотуємо одну батарейку, для того, щоб її зафіксувати і було зручніше до неї другу батарейку прикріпити. Беремо, щоб у нас був плюс та мінус з протилежних боків. І таким чином фіксуємо другу батарейку до першої. Можна в один шар намотати, можна в два шари намотати. Я мотаю в два шари, щоб наша конструкція була більш міцна. Беремо ножиці і відрізаємо. Ось ми зробили. У нас батарейки тепер з'єднані. Тепер ми маємо
з'єднати батарейки нашою пластинкою із фольгою. Щоб зручніше було з'єднати, ми спочатку беремо нашу стрічку, виміряємо, де в нас тут буде воно згинатися, і на цьому рівні прикріплюємо ось так до стрічки. Далі прикладаємо так, щоб вона була збоку, і фіксуємо тут так ізолентою. Потім загинаємо другий край і це змотуємо. Наша пластина встановлена. Тепер ми її тут розглажуємо, щоб в нас був більш добрий контакт. Так. І тепер я раджу ще зробити по центру, так би мовити, фіксуючу таку ще одну лінію. Для цього беремо і просто навперек це фіксуємо, щоб в нас контакт був, як то кажуть, залізний. Так, зафіксували. Для естетики ще можна, щоб в нас взагалі не було видно фольги, ще так зробити. Ось так. І ми закрили нашу фольгу. Так, тут ми, дивіться, закрили контакти, тому стрічку потрібно трохи здвинути до центру, щоб потім сюди під'єднати світлодіод. Так. Є. Тепер перевіримо знову, щоб ми все добре з'єднали і що в нас все працює. На вже встановлену нашою пластиною. Працює. Тепер наступним кроком ми беремо світлодіоди, згинаємо ніжки і утворюємо таку букву як Т. Або якщо так дивитися, то це L. І тепер нам потрібно під'єднати наш світлодіод до батарейок. Так, беремо стрічку знову. Беремо наш світлодіод, не переплутуємо, де наш плюс, де наш мінус. Бачите, в чому плюс ізоляційної стрічки, що вона не злипається, можна її розліпити. Якщо таке станеться із скотчем, то його вже треба буде обрізати. Тому я раджу використовувати ізоляційну стрічку. Так, беремо наш світлодіод. Його примотуємо.
підрізати трохи для того, щоб воно красивіше у нас з'єдналося. Так. Це один контакт. І таким же чином робимо із наступним. Бачите, у нас знову стрічка перекрутилася. Якщо б це був скотч, то треба було б вже обрізати. Ну і все. Ось наша конструкція. Світлодіод можна згинати в будь-яку сторону, для того, щоб вам було зручно десь цю лампу покласти, нашу лампу створену, і направити світлодіод, як буде зручно, в будь-яку сторону. Відключати його не потрібно. Вимикачі ставити не потрібно, тому що ця лампа пропрацює півроку або більше.